Ідучи до магазину у період пандемії, важливо дотримуватись соціальної дистанції, носити маску та стежити за гігієною рук. В супермаркетах мережі АТБ ці заходи безпеки давно вже стали обов'язковими правилами. З початку введення карантину компанія АТБ Маркет дотримується всіх санітарних норм, які прописані законодавством України. Дезінфекція приміщення, а також всіх участків проводиться кілька разів на день. Якщо брати до уваги тілішки, а також кошики, то вони дезінфікуються одразу після використання нашими покупцями. Продавці у захисних шоломах та масках, а каси та торгові полиці регулярно дезінфікують спеціальним розчином, що знищує бактерії. Щодня наші продавці знаходяться в першій зоні ураження. Їм тут вони змушені спілкуватися з більше тисячі клієнтів. І відповідно для того, щоб забезпечити від ураження себе та своїх рідних, вони змушені дотриматися всіх необхідних карантинних умов. Покупці також мусять бути у захисних масках. Їм на вході вимірюють температуру безконтактним термометром. Це гігієнічно, швидко і дозволяє уникнути черг. Також можна продезінфікувати руки безпечним для шкіри розчином. Ми до них звертаємося і дуже просимо, заходячи в магазин, обов'язково вдягати маску. Вдягаючи їх на 30-40 хвилин, ви забезпечуєте від ураження себе та своїх близьких, а також працівників магазину. Покупці кажуть, заходи безпеки не дратують, навпаки, дають відчуття захищеності. Краще, звичайно, застерегтися, щоб не на небезпеку не наражати своїх рідних. От так, як я приїхала з внучком, воно мені потрібно. Дійсно, це безпека. Щоб я комусь щось не передала, і мені щось не передав. По-перше. По-друге, заходжу в магазин, промиваю руки, виходжу, також промиваю. Так що це безпека. Для ще більшої зручності покупців та з метою безпеки в компанії ввели функцію онлайн-магазин. Тепер замовлення можна зробити з дому на сайті, а забрати продуктовий кошик в маркеті або ж обрати доставку кур'єром. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.